Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Вибух на заправці. У повітря злетів легковик. Щасливий порятунок. Рятувальники витягли з озера рибалку. Школа безпеки у дії. Діти навчатимуть однолітків та дорослих поведінці у надзвичайних ситуаціях. Сьогодні ми представляємо перший випуск нашої програми у 2018 році, який розпочався періодом новорічних святкувань. На жаль, він не минув без надзвичайних подій, оскільки настрій, що панував у ці дні, знижував відчуття відповідальності та небезпеки у громадян. У період новорічних свят пожежно-рятувальні підрозділи Сумщини працювали у посиленому режимі. У перший тиждень 2018 року було здійснено більше 40 виїздів на гасіння пожеж та проведення аварійно-рятувальних заходів. На пожежах врятовано 2 людини. Матеріальних цінностей на суму понад 1 мільйон 470 тисяч гривень. Деблоковано водія при ДТП, також 5 разів надавалась допомога громадянам, які потрапили у складні життєві ситуації. Було відбуксировано 3 автотранспортних засоби, у тому числі автомобіль екстреної медичної допомоги. У ніч на 1 січня у Сумах сталося загоряння в одному із помешкань трьохквартирного будинку на вулиці Лінській. Під час гасіння вогнеборці врятували господаря та його знайомого. Медична допомога чоловікам не знадобилася. За попередніми висновками фахівців, спричинила загоряння необережне поводження з вогнем. У селі Береза Глухівського району зіткнулися ВАЗ-2106 та Volkswagen Passat. На місці ДТП прибули рятувальники з райцентру. Як було встановлено, внаслідок аварії постраждали 2 пасажирів «Жигуля». Допомоги потребував водій ВАЗу, ногу якого затисло деформованими конструкціями авто. За допомогою спецобладнання рятувальники визволили чоловіка із металевої пастки і передали працівникам швидкої. Постраждалих доправили до лікарні. На жаль, святковий період не минув без трагічних випадків. 1 січня у селі Луциківка Білопільського району загорівся житловий будинок. Приборкували пожежу рятувальники з Улянівки та сільські вогнеборці Марківки і Миколаївки. У будівлі пожежники виявили обгоріле тіло господаря. На місці пожежі працювала слідча оперативна група у складі працівників підрозділів Національної поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. За попередніми висновками фахівців, необережність при палінні спричинила загоряння, яке призвело до трагедії. У Сумах через розрив петарди травмування пальців кісті отримав хлопчик 2007 року народження. Після надання необхідної медичної допомоги постраждалий знаходиться на амбулаторному лікуванні. Для попередження нещасних випадків громадянам необхідно проявляти відповідальність у дотриманні вимог пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності, слідкувати за поведінкою дітей та не дозволяти їм бавитись вогнем і піротехнічними засобами. У 6-й стався вибух на газозаправній станції. 3 людей постраждали. Рятувальники, які оперативно прибули на місце надзвичайної події, запобігли загорянню паливного баку авто. Вибух стався вранці під час заправки оператором газозаправної станції автомобіля «Чері Амулет», внаслідок чого працівник постраждав і був доправлений до лікарні. Через деякий час до лікувального закладу звернулися ще 2 чоловіків, що постраждали від вибуху. З бензобаку авто сталося підтікання пального. Рятувальники, які оперативно прибули на місце надзвичайної події, запобігли подальшому загорянню та забезпечували пожежну безпеку під час проведення слідчих дій правоохоронцями. Спеціальним евакуатором пошкоджений легковик відбуксирували з газозаправної станції. Для запобігання таких випадків автовласникам необхідно слідкувати за станом газобалонного обладнання та дотримуватись термінів технічного обслуговування. Як свідчить статистика, взимку однією з найбільш поширених причин виникнення пожеж є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, несвоєчасно прочищені димоходи, невідремонтовані печі та інші порушення призводять до виникнення загорянь та нанесення збитків. Отже, щоб у вашій оселі не спалахнув вогонь, треба неухильно виконувати наступні вимоги. Постійно слідкуйте за станом печей і димоходів, не забувайте своєчасно очищати їх від сажі. Також печі повинні мати протипожежні розділки від горючих конструкцій, а підлога захищена передтопковим металевим листом. Для розпалювання забороняється використовувати бензин та інші легкозаймисті рідини. Також не можна печі залишати без нагляду або сушити чи складати поблизу них горючі предмети. У Лебедині врятували чоловіка, який тонув в озері. Його крики почули хлопці, що відпочивали біля водойми.
Вони й викликали рятувальників. На місце виклику виїхало відділення 18-ї державної пожежно-рятувальної частини. Як було встановлено, чоловік знаходився на відстані 60 метрів від берега та тримався за власний човен. Озеро частково пересохло, тому рятувальники рухалися до постраждалого у брід, підстраховуючись надувним човном. Просування вперед заважав крижаний покрив, що почав формуватися на озері. Приблизно метрів за 10 до чоловіка збільшилася глибина водойми, тому рятувальникам довелось далі вже плисти з боку човна, а не йти. За допомогою рятувального човна і рятувальної мотузки потерпілий був доправлений на берег і переданий працівникам екстреної допомоги. Хворий без свідомості, був встановлений діагноз загальне переохолодження. Хворий був обігрітий, надана інтенсивна терапія в повному обсязі, яку він потребував. Хворий прийшов у свідомість. Служба порятунку 101 закликає громадян проявити здоровий глузд та не виходити на тонку кригу і у жодному разі не допускати на водойму дітей. Рибалкам треба усвідомити, що зимовий сезон ще не розпочався, оскільки крига на водоймах не досягла навіть безпечних 7 см для однієї особи. Навіть за умов утворення на водоймах повноцінного крижаного покриву не можна бути повністю застрахованим від небезпек. А тому треба знати, як можна вибратися з ополонки та допомогти іншому у екстремальній ситуації. Головне, говорять рятувальники, це не панікувати та не втрачати даремно сили. У ситуації, коли провалився на кризі, треба схопитись за край ополонки та намагатись вибратись на поверхню. Закидувати руки в різні сторони, спиною к льодовій поверхності. Ногами допомагаю, намагаюся, опираючись в край льда, вилазити на льод, відкатуватися від місця провалу, виходити на більш прочний льод. Тобто к берегу, там, де реально можна вийти. У випадку, коли допомога надається іншій людині, яка опинилась в ополонці, то до постраждалого треба підповзати, а для його порятунку необхідно використовувати різноманітні підручні засоби. Подавати якісь предмети, шарфи, ремені, ветки, палки, все, що є, якісь ремені сумок, вплоть до того, що верхні частини одежди знімаються, куртки подаються рукавами, ну, тобто, щоб чоловік ухватився за дане. Но ни в коем разе не только не за руку человека, а потому что спасателя именно, потому что может произойти плачевное, то есть терпящий бедствие может утопить и спасателя рядом. Поэтому эти вещи не стоит забывать. Після того, як вдалося людину дістати на льодову поверхню, треба відкочуватись або відповзати від провалу в безпечне місце ближче до берега. Незважаючи на аномально теплу зиму, на початку 2018 року на Сумщині вже зафіксовані перші два випадки обмороження та переохолодження. За прогнозами синоптиків, у погоді спостерігатиметься подальше зниження температури, а тому ризик виникнення таких ситуацій зросте. Лікарі застерігають, не можна вдягати тісний одяг та взуття, необхідно захищати відкриті ділянки шкіри. У період сильних морозів треба утриматись від виходу на вулицю без необхідності, а також від поїздок за межі населених пунктів. Особливо слід берегтись хворим на судинні захворювання та цукровий діабет. Не вживати алкоголь, що може призвести лише до швидкого замерзання. Пораження холодом можуть виникнути не тільки при отрицательній мінусовій температурі. Ми наблюдаємо отмороження, це саме при температурі плюсовій, при наличии влажності, или влажной обуви, или влажного воздуха и ветра. Первые признаки отморожения – это появление пузырей на конечностях. Это могут быть боли или нарушение чувствительности в обмороженных конечностях. Значит, эти пузыри, начиная от белесой жидкости, желтоватой, сирозной, могут быть до красной. Красная жидкость в пузырях – это очень же опасное явление. Не слід зігрівати постраждалі кінцівки на батареї або гарячою чи теплою водою. Перепади температури лише можуть погіршити негативні наслідки обмороження. Здесь важно постепенное, медленное отогревание обмерзших частей. Это могут быть рукавички даже в домашних условиях, это теплая одежда, шерстяные носки, дать теплое питье и залезть, допустим, под теплое одеяло. Хорошо покормить такого человека, обмерзшего. Ушкоджені кінцівки необхідно обмотати стерильним бинтом або серветками та негайно звернутися за кваліфікованою допомогою до лікаря-хірурга. Зволікання у таких випадках може лише нашкодити постраждалому.
Поруч з іншими факторами небезпек, значну загрозу для населення становлять боєприпаси, що залишились з часів Другої світової. Снаряди, гранати, міни і навіть авіабомби. На застарілу вибухівку можна натрапити не лише навесні та влітку. Непоодинокі такі випадки і взимку. У 2017 році піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій вилучили та знешкодили близько 700 одиниць боєприпасів часів минулих війн, виявлених на території області. Зазвичай пік знахідок застарілої вибухівки припадає на весну та літо, період земельних робіт, будівництва, подорожей у лісі тощо. Проте нерідкі такі випадки і взимку. Дані знахідки вкрай небезпечні, тому запам'ятайте, навчіть дітей, що при виявленні підозрілих предметів, схожих на снаряди, міни чи інші вибухонебезпечні предмети, категорично забороняється їх торкатися, а тим більше переносити. Необхідно припинити будь-які роботи в районі знахідки, огородити небезпечне місце та терміново повідомити про це до місцевих органів влади або безпосередньо на лінію 101. Пам'ятайте, роботи з вилучення та знешкодження вибухонебезпечних предметів часів війни можуть проводити лише відповідні фахівці – піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Яких правил треба дотримуватись, щоб не потрапити у біду? Та як поводитись у екстремальних ситуаціях? Цим знанням рятувальники навчають мешканців Сумщини. Оскільки обізнаність населення з питань безпеки життєдіяльності є головним чинником у запобіганні надзвичайних ситуацій. У Ромнах працівники підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій провели профілактичні бесіди з мешканцями приватного житлового сектору, оскільки взимку саме їх оселі у більшості стають місцями пожеж. Громадян застерегли про дотримання правил при користуванні пічним опаленням та електрообігрівачами. А у Сумському районі до профілактичної роботи серед населення з питань пожежної безпеки разом з рятувальниками долучилися представники Струбинської сільської ради та настоятель місцевого храму. У селі Могриця фахівці служби порятунку спільно з працівниками районного територіального центру соцобслуговування відвідали оселі людей похилого віку. Особливу увагу приділили стану обігрівальних приладів та електромереж і правильній їх експлуатації. У період, що передував відзначення одного із найбільших християнських свят – Різдва Христового, основні зусилля рятувальників були спрямовані на забезпечення протипожежного захисту культових споруд. Так у Конотопі вони разом з правоохоронцями відвідали церкви, розташовані в місті. Настоятелі та працівники в храмі ознайомили з вимогами пожежної безпеки та наголосили на необхідності забезпечення культових споруд вогнегасниками, на утриманні в належному стані евакуаційних шляхів та правильної експлуатації електромереж і опалювальних приладів. Для кращого засвоєння отриманої інформації та поширення серед парафіян присутнім роздали тематичні пам'ятки. Школа безпеки у дії. Діти навчатимуть однолітків та дорослих поведінці у надзвичайних ситуаціях. У Сумах за підтримки представників всеукраїнського руху «Школа безпеки» на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності відбувся кастинг ведучих дитячої тематичної програми. Щоб спробувати себе у якості ведучих до обласного навчально-методичного центру цивільного захисту завітали сумські школярі. Конкурсна програма складалася з двох етапів. У першому діти повинні були придумати тематичні сценки. У творчих пошуках їм допомагали представники центру руху «Школа безпеки» та педагоги. Життя людини – найвища цінність. І сьогодні на занятті, на практичному занятті, діти зробили до безпеки свого життя перший крок. Подобалось, особливо у деяких сценах. Коли чуєшся на іншому місці, в іншій події, то, звісно, весело і переживаєш ці відчуття, які можуть бути у цій ситуації. Деякі люди не знають, навіть в дорослому віці, не знають, як себе вести. На сьогодні ми весело провели час та донесли людям серйозним чином, як поводитися серйозно в екстремальних ситуаціях. У другому етапі, окрім обізнаності з безпеки життєдіяльності, діти повинні були продемонструвати свої акторські здібності, демонструючи розроблені ними сюжети соціальних роликів. Навчилися багато чому. Як поводити себе перед камерою, як правильно проявляти свої емоції. Далі ми зняли невеличкий ролик, де ми показуємо всім правила безпеки, яким потрібно деяким навчитися. Показуючи свої емоції, ти можеш, як сказати, розположити до себе людей. Їм буде цікаво дивитись, і вони відразу будуть розуміти і запам'ятовувати всі правила, про які ти раз вказуєш. Ми знімали відео про те, як спастися під час палаючого будинку і вижити. Було багато дітей, було дуже гарно. Сьогоднішній день приніс багато вражень. У мене гарний настрій,
Я всім буду розповідати про це. Не всі синки у акторів-початківців виходили з першого дублю. Пожежа! І що робити? Що? Пожежним дзвонив! А який номер? 101! І що казати? Адрес і що даримо? Пожежа! Скоріше дзвонив 101. Алло, 101, у нас пожежа! Алло, він Алло. Організатори кастингу впевнені, що відсутність досвіду акторських навичок майбутнім ведучим компенсують наполегливість та щире бажання долучитися до важливої справи. Навчання глядачів правилам, як уникнути біди та безпечно вийти з екстремальної ситуації. Ой-йо! Настя, затворимо пожежу! Що за жарти? Сьогодні не 1 квітня. Настя, які жарти? Затворимо пожежу! Ми всі згоримо! Зараз. Згоримо! Хвилиночку! Ой, і справді. Зараз, не панікуй. Зараз я викличу пожежних. А який там номер? Як який? 101. А, точно. Алло, добрий день, це 101? У нас пожежа на вулиці Шевченка, 9. Так, добре, чекаємо допомоги. Допоможіть! Допоможіть! Що робити? Що робити? Ми всі помремо! Ей, да не панікуй ти так! Чуєш, за нами вже приїхали рятувальники! Що це димить? Та хлопці жартують! Точно! Ні, то не хлопці, то пожежа! І що робити? Що, пожежним дзвонити? А який номер? Номер 101! І що казати? Що у нас пожежа і ми горим? Ми горим. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.